Ситуація в місті Покров контрольована завдяки нашим Збройним силам України, територіальній обороні та національній поліції. В місті спокійно. Ну, по-перше, хотілося б подякувати нашим захисникам за те, що вони роблять. Ми знаходимося з ними на постійному зв'язку, підтримуємо їх і допомагаємо їм. Місто живе в умовах воєнного часу. На сьогоднішній день наші школи працюють на дистанційно. Дитячі садочки поки що закриті. Ну, радує той факт, що у нас на сьогоднішній день вже половина ФОПів, ті, які тимчасово закривалися, вони сьогодні повідкривали свої кав'ярні, невеличкі продовольчі магазини, а так перукарні, все, і місто починає оживати і починає працювати. Хотілося б також додати, що в місті два великих підприємства. Це містоутворююче підприємство «Покровський гірничо-збагачувальний комбінат», який, незважаючи на всі проблеми, ті, які були, весь цей час працювало, і за що хотілося б подякувати керівництву. Інше підприємство – це підприємство з іноземними інвестиціями, компанія Procter & Gamble. На жаль, сьогодні не працює, але ми постійно спілкуємося з керівництвом, з представниками компанії і впевнені в тому, що найближчим часом підприємство запрацює. Що стосується комунальної сфери, всі підприємства комунальні працюють, світло, газ, вода є у всіх мешканців нашої громади, з цим проблем немає. Також в місті діє штаб оборони міста. Створена також гаряча лінія, на яку звертаються мешканці нашого міста, а також переселенці. Ще хотілося б додати, що наші лікарні, ті, які є на території нашої громади, повністю забезпечені всіми необхідними ліками, а також обладнанням. Проблем з цим немає. Централізовано за підтримки обласного облздрава було доставлено і повністю забезпечено інсуліном, а також препаратами щитовидної залози. Що стосується переселенців, за цей час через місто пройшло близько тисячі осіб, більшість з них пройшла транзитом, але все рівно, навіть ті, які проходили транзитом в напрямку Західної України, вони зверталися до міста за допомогою, тому що десь комусь потрібно було на одну добу, дві доби зупинитися, і щоб можна було переночувати, а також зверталися за продуктами харчування. Офіційно у нас на сьогоднішній день зареєстровано 220 осіб, з них 82 дитини. Ну, першочергово це, звісно ж, проблема виникає в тому, що де поселяти, розселяти їх. Для цього у нас є соціальні гуртожитки, а також небайдужі мешканці міста пропонують своє житло. Також ми забезпечуємо їх средствами гігієни і продуктовими наборами. Наші аграрії розпочали посівну кампанію, працюють, допомагаємо їм, тому що деякі труднощі в них виникали. Ми спільно відпрацювали це все і на сьогоднішній день проблем ніяких немає. Місто працює повністю на перемогу, так як і вся Україна. І ми впевнені, що перемога буде за нами і все буде Україна. Продовольчі магазини працюють всі. На території міста знаходиться два магазини АТБ. Деякий час були певні збої в підвозі самих необхідних товарів, але на сьогоднішній день цього немає. Все саме необхідне на полицях магазинів є. Аптеки працюють. Теж самі необхідні ліки, вони є. Телефони знаходяться на сайті міської ради, знаходяться на фейсбук-сторінці моїй. Тобто і мешканці звертаються по всяким питанням, починаючи від того, що комусь десь щось потрібно там допомогти продуктами харчування, десь хтось щось є у нас, люди похилого віку, які залишились самі, і то їм теж потрібна як опіка. Це багатодітні наші сім'ї, в
першу чергу, ну і всі інші питання, які виникають, всі питання вирішуються.